Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 1 березня, весна розпочалася. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Тончук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вимикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною українською подобайкою. Ви теж не забарилися. Нехай крутяться ці, обертаються алгоритми YouTube, щоб більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті і точно знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Ну, в першій частині, я думаю, що ми докладно з вами розібрали стан речей, в тому числі на фронті, насамперед на фронті, героїчна робота наших повітряних сил, успіхи, пов'язані з збиттям російських літаків, причому я вже підкреслював, що за даними експертного середовища, збито за цей місяць до спочатку року до 10% фактично російської винищувальної авіації в контексті номенклатури Су-34. Це дуже поважний показник. Ну і геополітична активність, от жарти в лапках, я би так сказав, Шольца, фактично такий німецький жорсткий гумор, що ракети я не дам, бо в одної ночі вони там неправильно щось намуляють, і вона десь в Москві розірветься в Кремлі. От такий от поважний Шольц. Не знаю, це дивує, людина на такій позиції могла б проконсультуватися з військовими, якщо він не читає газет і не дивиться якісь там, не знаю, джерела інформації, що дуже вправно насправді працюють наші ракетники, і фактично дуже задоволені британці, французи, американці, тільки Шольц чомусь не задоволений. Ну, в будь-якому разі, ще й генези, які відбуваються тут по лінії, в тому числі очікуваних візитів президента Зеленського. Якщо це все правда, і він дійсно там на початку березня відправиться в турне в Вірменію і в Азербайджан, то повинні знати, ну, з одного боку, що так про всяк випадок, можливо, їх і приберуть, але в цей вірменський аеропорт, не знаю, чи туди прилетить президент Зеленський, чи не туди, але він там типу під охороною російських прикордонників. От така от штука там в них є. І ніяк Пашинян не може їх копняками звідти вигнати. От історія цікава. Може, до там, не знаю, тієї дати, про яку армянське радіо, вірменське радіо повідомляло, і виженуть. Але, тим не менше, якби в політичному плані ми готові зміцнити відносини з ЄС, щоб стати кандидатом на членство. Не більше, не менше. І рухатися в тому напрямку, який забезпечить нам найбільшу безпеку. Це спікер парламенту Вірменії Ален Симонян заявив в коментарі, значить, висловив невдоволення Росії, зокрема, через непрацюючу систему безпеки ОДКБ. От це не, тобто не європейські цінності, а просто обідалися на Путіна. От, а щоб ми тобі ще більше якби шпильку засунули, то ми будемо проситися в Євросоюз. Можливо, ми і не гідні, а можливо, ми б і не йшли, якщо б ОДКБ разом з нами там почало битися з Азербайджаном і ще із Туреччиною. А так, оскільки ви злякалися, то тоді от нате вам отримайте. Так що мені здається, що насправді якась є історія в цьому зв'язку не дуже хороша, як для мене. Ну, але Вірменія, да, від початку війни вони весь час були на боці Росії, до речі, це теж факт. Але сьогодні бути демократичною країною – це наша найбільша система безпеки, виявляється. Наші дії показують, що в нас вищі показники демократії, ніж багатьох наших країн-партнерів, які вже є членами ЄС. Я думаю, нам слід думати в цьому напрямку, але я не хочу поспішати у випадку з державою недобре робити різкі кроки, оскільки да, російська парасолька безпеки не розкривається. Ну от Єреван шукає інші способи захисту, не більше, не менше. Тепер стосовно Європарламенту як такого. Теж напередодні були дуже такі потужні в них рішення, і це от якби на виході, бо в них вибори далі. І Європарламент закликав дати Україні більше боєприпасів, ракет «Таурус» і конфісковані російські активи. Це все якби дорадча така інформація, якби вона безпосередньо не впливає на прийняття рішення, але теж характеризує стан речей в суспільствах країн, які представлені в Європарламенті. Тобто резолюція на підтримку України до другої річниці вторгнення, 451 голос за, 46 голосів проти. В документі йдеться, що для перемоги України не повинно бути жодних обмежень на військову допомогу. Саме тому євродепутати закликають країну віддавати на підтримку України чверть свого річного ВВП. Ну, надати артилерійські боєприпаси, ППО, там Тауруси, Штормшейдов, скальпи, різні види артилерії, безпілотники, зброю для протидії безпілотникам. А також країни ЄС закликають, ну, в цьому європарламентському варіанті, закликають розпочати переговори з оборонними компаніями, щоб забезпечити збільшення виробництва і постачання боєприпасів в Україну. Там заклик є до Палати представників США розблокувати допомогу. Звичайно, що це би полегшило загальну температуру по Європейській палаті. До гадалки не ходи. Також документ закликає розширити санкції проти Білорусі і Росії, запровадивши заборону імпорту до ЄС.
Оце вже хороший знак, ну, наприклад, російського урану, металургійної і сільськогосподарської, і рибної продукції, викопного палива, зрідженого, ну, скрапленого природного газу, що транспортується морем по трубопроводах, а також припинення співпраці з Росією в ядерній галузі. Нарешті це з'явилося теж, скільки ми про це говоримо, так само, як і про кордони Польщі з Білорусію, де там аж літає російське збіжжя. Ну, от ми говоримо про ядерну галузь, не вже колись до цього дійде, ну, але, знаєте, вода камінь точить. Сьогодні, напевно, очікують якийсь симптоматичний момент в Росії. Ну, справа в тому, що сьогодні там буде поховання Навального з безпрецедентними заходами безпеки. Теж будемо бачити, там ще паспорти перевіряють, рамки стоять, у що це виліться чи не виліться. Я розумію, що ви напишете в коментарях, що не слід на це зважати. Ну, в будь-якому разі, от, наприклад, сам процес, бо прес-секретар Навального сказав, спочатку нам навіть не давали похоронну залу взагалі на цьому на цвинтарі, щоб попрощатися з Навальним. Тепер, коли має відбутися просто відспівування в церкві, ритуальні агенти повідомляють, що жоден катафалк не погоджується вести туди тіло. Всім бригадам дзвонять невідомі люди і погрожують, щоб тіло Олексія вони нікуди не возили. Тобто закликала завтра приходити усіх до меморіалів в своїх місцях, там на вечір щось там буде. Ну і тим часом мерія Москви заборонила проводити політичні діячці Катерині Дунцові масштабний мітинг на згадку про Навального і Німцова. Ну, побачимо, що виліться і хто вийде, і як їх будуть там зустрічати. Те, що будуть зустрічати жорстко, я навіть не сумніваюся. Стосовно фінансових потенцій Путіна тримати своїх правоохоронців, ну, я думаю, що левова частина його бюджету туди йде. А де вона береться, та частина бюджету левова, та й, в принципі, це торгівля, як сказали вищі європарламентарі, викопним паливом. І знаєте, я теж напередодні, здається, чи позавчора розказував, що індійців дуже сильно притиснули по лінії Сполучених Штатів Америки на вторинних санкціях. Їм жорстко сказали, що якщо вони будуть купувати нафту в Росії вищою, за ціну вищою за стелю, встановленою по максимуму, то в них будуть величезні проблеми. Насправді величезні проблеми. І на сьогоднішній день Індія шукає заміну російській нафті. Дійсно, вони бояться санкцій США, оскільки не нафтою єдиною заробляють в Індії. Це, до речі, видання Bloomberg цю статистику наводить, зокрема, постачання Саудівської Аравії цього місяця зросли на 22% порівняно з січнем. Найбільший приватний індійський МПЗ, там Reliance Industries, закупив найбільший обсяг саудівської нафти з травня 2020 року, згідно з даними, які є в, там, в профільних моніторингових пабліках. Індійські нафтопереробники хотіли брати більше російської нафти, але щоб знову збільшити закупівлю, потрібен дозвіл США на цю закупівлю. Більше того, тепер і індійці, чи індуси, як правильно сказати, ну, держава Індія тепер змушена поставити умову Путіну в силу оцих от санкцій, які можуть бути на них накладені, щоб не тільки за ціною нижчою продавали нафта, а це удар по прибутках Путіна, але й щоб перевезення нафти відбувалося не тіньовим флотом, а там легальним танкерним флотом, а це теж накладає речі, пов'язані з витратами Путіна, бо страхувальний бізнес, Лойд і так далі. Тобто там хороший такий варіант, побачимо, як це вплине насправді, бо нафта російська на сьогоднішній день напряму йде тільки на Китай, іде на Індію. І одна країна і інша вже обмежують це постачання. А по суті, це основна на сьогоднішній день жила Путіна. Так, і ще один такий момент, ну, якби більше, я думаю, що гуманітарна складова. Нідерланди готують позов проти Росії на 166 мільйонів євро у справі MH17. Але пам'ятаєте, як сказав цей суд в Гаазі, це ж, типу, не злочин, пов'язаний з фінансуванням тероризму. Вони ж не гроші дали, там просто устаткування полетіло, це ж не гроші, значить не фінансування. Ну, якби, да. Такі цинічні підходи. Але виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Нідерландів Марк Рютте хоче дотягнути цю тему до кінця. І розслідування обставин збиття літака над Донеччиною коштувало країні зараз 53 мільйони євро. Ще близько 16 мільйонів щороку витрачають на компенсацію родичам загиблих. Цю компенсацію було призначено тому, що вкрай сумнівно, що злочинці, засуджені нідерландським судом, колись дійсно виплатять цю суму. Вони не сидять в в'язницях, а перебувають десь в Росії. Але один сидить, ви знаєте, цей Гіркін, він сидить, і от останнім часом навіть з'являлася така інформація, що його там десь повішеним знайшли, але потім сказали, що не знайшли, але все одно йому після Навального слід приготуватися. Абсолютно точно.
А тепер, друзі, президент США Джо Байден хоче, щоб країни групи семи все ж таки досягли, якщо ми вже про гроші говоримо, прогресу щодо реалізації планів використання заморожених російських активів для підтримки України. Причому, щоб ці плани були вже якби матеріальними до саміту лідерів G7 в червні в Італії. Цей саміт має відбутися. І за словами джерел Блумберга, поінформованих про нещодавні переговори, Байден в приватному порядку сказав союзникам, що в разі, якщо Україна програє війну, він вважає, що міжнародний порядок буде порушено щонайменше на наступні років 50. Представник Ради нацбезпеки Білого Дому відмовився від коментарів, бо це якби не на камеру було сказано, але підходи зрозумілі. Ну і хто творець такого підходу, я не знаю, можливо, якісь там інші плани в Байдена, ніж сталість ситуації в Україні. Теж побачимо, і тим паче, що Байдену легше говорити про відшкодування Україні саме цими грошами. Я не дарма перед тим поставив якраз варіант з MH17, бо там же ж в Марка Рюта яка аргументація, що він не вірить, що тих злочинців, яких визнали злочинцями, за це заплатять. Ну такий світ не вірить, що Путін заплатить нам за всі всі збитки, за трагедії, які він зробив. Тому треба цими грошима оплатити, власне, Україні. А потім Путін хай собі замість репарацій наповнює ці фонди знову. Але ж в Америці найменше грошей заморожених з Росії, в Європі більша частина, Європа оце ж мінжується, бо вони від цих грошей багато хто залежить, тому що цими грошима оплачується, ну і в принципі створюються робочі місця в тих інституціях фінансових, банківських, де власне відбувається обслуговування цієї купи грошей держави Росії. От взаємопов'язані речі. І ще США, до речі, от ще один удар, я про Індію сказав. Грузини, такі поважні там кандидати на членство в Євросоюзі, в США говорять про можливу причетність Грузії до постачання чіпів до Росії. В Тбілісі вже вимагають роз'яснень, якщо у вас є там щось, ану покажіть, хто там возить. Звинувачення пролунали на спеціальних слуханнях постійного підкомітету Сенату США щодо розслідувань при комітеті внутрішньої безпеки. Там старший член підкомітету, сенатор-республіканець, причому Рон Джонсон, висловив думку, що за допомогою Грузії і ще кількох країн американські саме мікросхеми потрапляють до російських систем озброєнь. Тобто, от вам і шлях. Служба доходів Мінфіну американського вже звернулася до колег і зажадала роз'яснень. Та, що там відбувається, грузини вимагають роз'яснень, на підставі яких доказів було зроблено зазначені заяви щодо Грузії. І в разі існування конкретних доказів ми просимо американську сторону поділитися з грузинською стороною. Ну, тобто, одних виконавців, яких засвітили, замінять на інших. Я думаю, так має бути. Водночас в Мінфіні стверджують, що озвучена на слуханнях статистика торгівлі між Грузією і США не відображає реальні дані. Ну, це ж єдине. Ну, машинами ще торгують, та там авторинок, та в Грузії ще є великий, наскільки я знаю. І от і мікрочіпи, це все. Чи вони мандаріни, апельсини тут в Америці своїх вистачає. До речі, от виборна. Виборна колотнеча в Сполучених Штатах, ну, від неї теж багато що залежить, але до того ще можна щось встигнути зробити, необхідно і корисно. Але Дональд Трамп оскаржив свій недопуск на праймеріс в Іллінойсі. Пам'ятаєте, я напередодні говорив, що це вже три штати в Сполучених Штатах, ну, суди цих штатів винесли вердикти, що не допускають на праймеріс Трамп. Недопуск або не участь хоча б в одному праймеріс, ну, не дає першість в вже такому загальнопартійному рейтингу тому чи іншому учаснику. В даному випадку Трамп. Тобто там Кароліна, там Іллінойс і Мен, здається, якщо я не помиляюся. І так от звернулися його адвокати до апеляційного суду з проханням скасувати рішення от конкретно по Іллінойсі судді Трейсі Портер. В січні пані Портер постановила, що виборча комісія штату явно помилилася, залишивши ім'я Трампа в бюлетні. Адже Верховний суд Колорадо раніше визнаний, Північна Кароліна, Колорадо, дійсно, вибачте, раніше визнав його причетним до штурму Капітолію взимку 21-го року. Тобто це прецедентне право починається. Праймеріс в Іллінойсі відбудуться 19 березня. Ім'я Трампа поки що залишається в виборчих бюлетнях. От побачимо, як це буде. І, в принципі, Верховний суд США погодився розглянути апеляцію Трампа на рішення про те, що він не володіє імунітетом у справі про ймовірну спробу скасувати результати виборів 2020 року. Тобто він хоче мати імунітет. Наприкінці минулого року Верховний суд відмовився розглядати це питання, після чого справа перейшла до апеляційного суду округу Коламбія. На початку лютого він ухвалив рішення не на користь Трампа,
Проте його адвокати відразу ж заявили про намір розкажити, значить, це рішення вищої судовій інстанції. Спецпрокурор Джек Сміт, який в серпні минулого року звинуватив Трампа в спробі обманом скасувати результати виборів, просив Верховний суд втрутитися і вирішити, чи є у Трампа імунітет, побоюючись, що апеляційний процес може затягнутися. Тобто судовий розгляд спочатку було призначено на 4 березня цього року, але потім відкладено до винесення рішення про імунітет. Тепер, коли справу буде розглядати Верховний суд, процес може затягнутися на місяці. Тобто для Верховного суду це перший раз, перший досвід розгляду подібної справи. Тобто перше слухання поки що призначено на дуже символічну для Трампа і Путіна дату 22 квітня. Вони таким чином відзначать цей день народження видатного діяча марксизму-ленінізму. Ну, люди старшого покоління розуміють, про що я говорю. Ну, от така історія. Тобто не 4 березня, бо я вже чув, там 4 березня, все перенесли, друзі, на 22 квітня. Тепер стосовно кордонів співробітництва, економіки наших грошей. Я в першій частині вам говорив, що за попередніми оцінками через оцю блокаду ми, наш бюджет фізично втратив не бізнесмени, не там зернотрейдери, не агробарони, це окрема історія, а суто бюджет з митних і там всіляких платежів, пов'язаних з кордоном, там акцизних і так далі. Ми втратили 20 мільярдів гривень. А це ті гроші, які йдуть безпосередньо на фінансування армії. Тобто, от ці жовто-жилетники забрали півмільярда євро в української армії безпосередньо цією акцією. Давайте спочатку Туреччина. Транспортний безвіз із Туреччиною буде діяти щонайменше до завершення війни. Це реляція Міністерства розвитку громад, територій і інфраструктури України. Про продовження лібералізації вантажних перевезень команда міністерства домовилася під час консультації з турецькими колегами. Таким чином, для вантажних і транзитних перевезень не потрібно дозволів. Домовленість включатимуть бездозвільний проїзд для порожнього в'їзду вантажівок. Окрім цього, вдалося збільшити кількість дозволів на вантажні перевезення з чи в треті країни на 1000, тобто до 3500. А що стосується польських фермерів, які, здається, вже не просто там, як кажуть, береги поплутали, в них взагалі дах знесло. От це на тлі бездіяльності, по суті, польської влади. От вони дочекаються. Я вам казав, що це безпреділ повний. Але польські фермери з 1 березня, тобто з сьогоднішнього дня, частково, а я вже бачив, що там вже повністю кілька пунктів, але перекривають кордон з Литвою. На одному пункті пропуску, який литовська влада називає основною транспортною артерією для перевізників Литви, Латвії, Естонії, поляки будуть перевіряти вантажівки. Уявіть собі, але це вже Євросоюз, я думаю, що мордяки їм повинні там вовтузити дуже серйозно. Литовські водії. Якщо там є ще з українськими прізвищами, я думаю, що вони з особливою будуть натхненням питати, а з якою ціллю ви збираєтеся перевірити мою вантажівку? Десь якось так. Так от, вони будуть перевіряти, вони хочуть перевіряти вантажівки, що можуть перевозити зерно, тільки на яких підставах. Тому що вони бастують, чи вони хай зразу витягають гроші, оплачують і йдуть перевіряти. От якось так мені видається. Протестувальники звинувачують литовських зернотрейдерів у перетворенні українського зерна нібито на литовське, яке потім потрапляє на ринок Польщі. Ну, в Литві готується до найгіршого сценарію, але це от, ну, Путін просто от вже навіть не приховується. І дуже дивно, що до останнього моменту польська влада ніяк не реагує на ці, ну, на ці збочення. Я інакше, я вибачаю. Я розумію, що всі можуть там право бастувати, там якось виступати. Але, ну, це вже державна безпека. А про гроші то я взагалі сказав. Про гроші я сказав, і це той позов, який повинен бути з боку України до поляків. Да, ми посваритися не потрібні, але і, вибачте, нас туди запихувати головою точно не потрібно. Так от, Туск після зустрічі, напередодні була зустріч з фермерами, заявив, що Польща буде працювати над ембарго на агропродукцію з Росії і Білорусі. Оце треба було відправити дійсно, як мені колись ми спілкувалися з моїми дописувачами, таких людей, як пан Ткач, відправити туди, щоб пофільмували цю історію. Вже напередодні почали з'являтися відео. І це дійсно налякало Туска. Дійсно, бо типу всі робили вигляд, що взагалі збіжжя тільки з України возиться. Тобто з Росії і з Білорусі, причому польськими фурами, які заїжджають на територію Білорусі. Їх там вантажать. І вони, типу, польські фури заїжджають на територію Польщі.
типу, невідомо чим. Ну, це ж польська фура, ми не будемо. А там зерно, а там зерно, і там збіжжя, і Росія, і Білорусь. Ну, от, типу, не вкладається в голові. Я цитую Туска, ви уявляєте? Не вкладається в нього в голові, що під час війни продукти з Росії і Білорусі, я нагадаю, що вже третій рік війни, так в нього не вкладається в голові. Типу, не знали? Чи швидше робили вигляд, що не знають? Чи це і був насправді бізнес? Не вкладається в голові, що під час війни продукти з Росії і Білорусі вільно потрапляють до ЄС без обмежень. Та ви що? Це суттєво впливає на ціни в усій Європі. Що ви кажете? Водночас тут додав, що українське зерно не може безмитно надходити до України, до Польщі у великих обсягах. Ну так, а російське і білоруське може? Звичайно. При тому, що просто статистика, друзі. От статистика на тлі щирості наших сусідів. Польща нарощує імпорт з Білорусі і Російської Федерації агропродукції, через яку має тривалі економічні, звичайно, з нами конфлікти. Отже, торік Польща імпортувала з Білорусі товарів на 450 мільйонів доларів, з Росії на 2,6 мільярдів доларів, з яких половина – це імпорт палива. Імпорт аграрної продукції з Росії сягнув 117 мільйонів доларів і перевищив рівень 2021 року. Це розумієте, да? От всі в ділах, всі в бізнесі. Зокрема, понад як вдвічі зріс імпорт зернових і олійних. Це на тлі український кордон, це вони впливають, ми там якусь погану там ситуацію, нас демпінг. Хай росіяни, в них же якість зерна набагато краща, а олія в них така, що можна з льодом просто пити на вечір замість кефіру. Схожа ситуація в торгівлі поляків з Білорусі. Імпорт зернових, олійних і шротів поступово зростав якраз 22-23 роки. Торік Польща заплатила білорусам 55 мільйонів за агропродукцію, зокрема 7,7 в жовтні-грудні за ріпаковий шрот, який використовується ну, в кормах для свійських тварин, і який Варшава заборонила ввозити з України під тиском протестувальників. Тобто з Білорусі можна, а з України не можна, ні. Ну і, в принципі, я вже сказав, що підтверджено, що більшість автівок, які рухаються через кордон в Польщу, мають реєстрацію якраз в Польщі. А польські компанії, які от, не цураються цим торгівлею, десятки. Тобто вони тут під шумок, якби, тут закрили, а там взяли і заробили. От вам весь процес і весь прогрес. Ну, а звичайно, що не всі там якби, стоять на цих позиціях. От молочні організації Польщі України закликали не закривати кордон. Ми зацікавлені в продовженні співпраці, щоб забезпечити українських споживачів польською молочною продукцією, фермерів стабільними цінами на молоко. Ми хочемо ділитися знаннями, інвестувати по обидва сторони кордону, наводити мости для хорошого бізнесу і фермерів. Абсолютно бездіяльність влади. Тому що владі це вигідно. Да? Я не знаю чому, але в принципі, якби вони хочуть бути і красивими, і розумним, треба допомагати Україні. Так як допомагати Україні, якщо ви забираєте в нас гроші? От тупо забираєте гроші там, де ви могли якби, просто не ну, втрутитися в ситуацію і дати можливість якби, закуповувати Україні зброю за українські ну, за зароблені гроші. Я просто, ну, ми про це з вами говорили багато тижнів, але просто в цих цифрах, вже коли статистика почала з'являтися, ну, це пристойними словами я це описати не можу абсолютно. Так, тепер ще один момент стосовно грошей. Ви ж бачили, що за там 270 мільйонів з оборонки викупили Пашинського, ну заставу внесли за Пашинського. І от я думаю, що наступного тижня в нас з Валентином Гладких буде ще один привід поговорити. От він цікавий такий, якби логічний ланцюжок побудував. Тобто, от я зацитую його допис, Пашинський в суді. Крадіжку 1 мільярд гривень з палива для ЗСУ він погоджував з Порошенком, вважає Валентин Гладких. Петро Порошенко був як мінімум добре обізнаним про схему з розкраданням у ЗСУ палива на мільярд і як максимум був учасником цієї схеми. Такі свідчення щодо Порошенка пролунали під час судового засідання в справі Пашинського, який злив свого боса і на той час президента Петра Порошенка. І от пан Гладких звертає увагу на запис засідання Вищого антикорупційного суду, підтвердив свідчення Пашинського і тогочасний прокурор у справі викраденого пального Давид Саквар-Лідзе. За його словами, Порошенко особисто перешкоджав розслідуванню розкрадання 1 мільярд гривень з палива для ЗСУ і прикривав Пашинського. У них була домовленість, Укроборонпром вони поділили на сфери впливу, це був великий договорняк.
От якось так побачив, ну це вже судовий позов. Я чекаю, коли буде судовий позов для того, щоб розбиралися з цією темою. Але думаю, що з паном Валентином розберемо і цей кейс. Але це цікавий поворот. Ну вже якби вже кількість якось в якість повинна якось переходити, чи ще ні, ви думаєте? Напишіть, до речі, в коментарях. Щодо діяльності Верховної Ради. Ви знаєте, що це зараз основу там чемпіонський законопроект про мобілізацію, чемпіонський в плані правок. Бо що жодний закон в історії України більше 4000 правок не збирав, навіть славнозвісний закон про землю. Так от, Верховна Рада розгляне законопроект про мобілізацію не раніше вже другої половини березня. Це реляція секретаря комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Романа Костенка. Тобто секретаріат комітету підготує орієнтовну таблицю правок, яку ми зможемо розглянути не раніше 5 березня. Тут 5 березня, це аж коли на сьогодні 1, 2, 3, 4, вівторок виходить. З урахуванням цього прогнозуємо, що голосування за відповідний законопроект в залі буде не раніше 2 половини березня. Тепер моменти стосовно того, як обійти законопроект. Ну, не законопроект, а сьогоднішній стан речей. Два факти. По-перше, факт із Сумщини. Чоловік відмовився від мобілізації через те, що він має догляд за неповнолітньою не дитиною, а дружиною. В Сумській області до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка через ухиляння від мобілізації. На суді чоловік підтвердив, що не прийшов до військкомату, бо не мав бажання. Служити в армії він категорично не хоче. Також просив врахувати, що на його утриманні перебуває неповнолітня дружина, яка навчається в профтехучилищі. Він боїться її залишати саму. Це одна сторона медалі, а друга сторона медалі, сьогодні велика дискусія в мене в телеграм-каналі була, в коментарях різні думки. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Тема така. Я розумію, що це не показник там Львова, і дуже би просив там не говорити про Львів, бо в кожному населеному пункті щось подібне є. Але так вже сталося. Львівська опера. 3 артисти львівської опери не повернулися в Україну після гастролів у Фінляндії і Естонії. Це провідний соліст балету Андрій Михаліха, ну, його дружина, і солістка балету Юлія Михаліка Рома, от її так звуть, і артист балету Богдан Ключник. Ну, по суті, 2 чоловіки не повернулися, ну, дружина, вона як хоче. Тиждень тому балетна трупа львівської опери завершила місячні гастролі в Естонії і Фінляндії, там з балетом «Дон Кіхота». В постановці Мінкуса на сайті Львівської національної опери наразі нема жодних заяв з цього приводу. Втім, от в коментарях ЗМІ прес-служба театру підтвердила, що 3 артисти так і не повернулися разом з усім колективом із закордонної поїздки. Про своє рішення вони повідомили онлайн, ну і колеги пишуть, що вони попрощалися з ними онлайн, подякувавши за співробітництво, і сказали, що це їх вибір. Керівництво Львівської опери розпочало службове розслідування, офіційну інформацію про ситуацію обіцяють надати згодом. Тим часом якраз з сайту опери прибрали фото, інформацію про цих вже колишніх працівників Львівської опери. От такий варіант ще присутній на сьогоднішній день, так що все, що ви думаєте, напишіть в коментарях. З практичного досвіду, от новації, які працюють, я вам доповідав, що через Дію можна там продавати, перереєстровувати автівку, і от, як виявилося, через Дію намагалися продати викрадену автівку, але не змогли. Реєстр транспортних засобів одразу перевіряє автівку по базах даних і реєстрах. Просто сьогодні п'ятниця, там субота, неділя, за все час традиційно якісь рухи в цьому плані на ринку є, так, щоб ви знали. Тому швидко відмовляє, якщо машина в розшуку, вкрадена або арештована. Якщо її намагається продати людина, яка ще й перебуває в розшуку, або якщо в людини підроблені документи, зразу аларм. Тож продавати автівку через Дію не тільки зручно, а ще й супербезпечно, її одразу пробивають. Послугу запустили наприкінці грудня, і за цей час українці поки що не дуже активно, але більше 22 тисяч разів успішно продали автівку через цей застосунок. Зробити це просто, як замовити доставку піци. Ну, так говорять в Дії. І ще, до речі, в Дії з'явиться Надія. Ну, Надія – це буде помічник на основі штучного інтелекту. Це повідомлення Мінцифри пана Федорова. Це буде чат-бот нового покоління, який в чаті буде спілкуватися людською мовою і допоможе розв'язати нескладну проблему. Його основними перевагами будуть, ну, її, напевно, цього. Ну, чат-бот він, а Надія, це буде жіночий, я так розумію, голос. Будуть швидкість відповіді, економія часу і ресурсів команди підтримки Дії. От такі вони сценарії, видно, прописали.
І що робити з Павелка? От поки що, ну я думаю, що сьогодні ще буде якась інформація додаткова, але в принципі повідомляють, що Павелко вийшов на волю. У мене таке враження, що його тримали під загратами до моменту призначення Андрія Миколаєвича Шевченка очільником Української асоціації футболу. Так, щоб він не заважав. Але апеляційний суд міста Львова, ну, пишуть таке, задовольнив клопотання екс-президента УАЕФ і звільнив його з-під варти. Там він був 8 місяців, з 16 червня 2023 року, і Павелко підозрюється в розкраданні грошей на будівництві заводу з виготовлення штучного газону для футбольних полів. І за версією слідства, там було 26 мільйонів гривень збитків. Я думаю, що він легко їх може погасити. Це там скільки? 600, ну, плюс-мінус, там 550 мільйонів євро. 550 тисяч, вибачте, євро. І 25 січня, як я вже сказав, новим президентом УАЕФ став Андрій Шевченко. І якось так в співпадінні Павелко вийшов на волю. Так, друзі, виглядає сьогоднішній день. Це перший день весни, але ми тримаємо руку на пульсі. І бачите, деякі такі напрямки, які вимагають нашої прискіпливої уваги, однозначно. Ну і польський трек, це взагалі на голову не налазить. Але треба добивати цей трек, мені здається, і час у часу вставляти шпильки. Значить, видатним провідникам великої допомоги Україні. Вони ще потім бідкаються, що ми не хочемо робити фінансовий хаб в Польщі. Уявіть, щоб всі гроші Європи та не світу, які би йшли на відновлення України, були в Варшаві. І такі от діячі би розпоряджалися, Дуда, Туск, там, Моровецький, розпоряджалися відновленням України. Я вважаю, що на цьому треба ставити крапку. І теж розказувати, ми ж друзі, ми назавжди, ми в одна з родина, ми брати, абсолютно. Але гроші якби окремо. Правила гри поки що, гроші окремо. Ну, звичайно, що нам ще треба пройти перемовини про членство в Євросоюзі, де треба приставати на деякі перехідні положення, однозначно. І це тема, про яку менше говорять. Але коли ти, знаєш, сам робиш погані речі, а на них вказуєш іншій людині, то, можливо, з себе треба розпочинати. Дякую, друзі, ще раз підписуйтесь на мій авторський YouTube-канал, він називається Василь Кламчук. Я вам дякую за увагу, звичайно. І не забувайте про дзвіночок, та, чарівний дзвіночок, який дасть, ну я сподіваюся, теж дасть сповіщення про вихід наступного відео у мене на каналі. Ну це вже якби тема по YouTube, це вони за це відповідають, не я, але якщо ви ввімкнете дзвіночок, то я сподіваюся, що від часу він там калатає та, і нагадує, що ось є відео. І не забувайте про категоричну українську вподобайку, лайкоси, вже оскільки ви в цей момент тут от на каналі в цьому відео, не забудьте, якщо ви не поставили лайкос, то поставте лайкос, він дасть спонукання цим алгоритмам YouTube обертатися швидше. І дуже дякую за ваші коментарі, це безцінне джерело знання. А ще й репости, гіперпосилання на моє відео тільки в ваших соціальних мережах. Респект і уважуха. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, це теж фішка від YouTube. Дякую за пригощання кавою. Всі посилання, якщо у вас є можливість і бажання, є в описі до цього відео. Так само, як ви питаєте, де там, що надіслати, про що повідомити, теж, що в кожному описі є пошта моя. Я спілкуюся через пошту. З вами, хто пише, той знає, що я завжди якби, даю зворотній зв'язок. Абсолютно. Дякую, друзі. Але кожен на своєму місці, не забуваємо, кожен на своєму місці, як вміє, як знає, які можливості, але пхаємо з нашими героями, нашими хлопцями і дівчатами, з нашими оборонцями, Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона буде, обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!